каналі НТК інформаційний підсумок вівторка, 13 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. За червень на Івано-Франківщині сталося 17 ДТП. У Коломиї немає жодної водойми, де офіційно дозволено купатися. Один із поширених видів шахрайства в Україні – це мобільний обман. Розроблені навіть спеціальні схеми. Про це та інше детальніше у випуску. На дорогах Прикарпаття складна аварійна ситуація, інформують правоохоронці. Тільки за червень на Івано-Франківщині сталося 17 дорожньо-транспортних пригод. В чому основні причини трагедій на дорогах – дивіться далі. Аварійна ситуація на дорогах Прикарпаття на початку літа залишається доволі складною. У червні в області вже трапилося 17 дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких 5 людей загинули та 16 травмовані. За кожним з цих випадків працівники поліції розпочали кримінальні провадження, в ході яких буде встановлено причини та обставини ДТП. Зокрема, правоохоронці з'ясовують, що саме призвело до аварії в Тисманицькому районі, в результаті якої відразу двоє людей зазнали смертельних тілесних ушкоджень. В передобідню пору 28-річний мешканець Богородчанського району, рухаючись автомобілем Volkswagen Polo у напрямку Івано-Франківська, на спуску автодороги неподалік села Тязів, як наразі встановлено, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де не зміг розминутися спочатку з автомобілем Renault Kangoo, а відтак з вантажним автомобілем марки Mercedes-Benz. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та його 50-річний пасажир-односелець загинули на місці події. Інша резонансна автопригода сталася вранці 8 червня у селі Вістова Калуського району. Там зіткнулися 4 автотранспортних засоби. Події розвивалися таким чином, що автомобіль Ford Connect рухався у напрямку міста Стрий і у селі Вістова на перехрещенні із другорядною дорогою мав намір виконати поворот ліворуч на другорядну дорогу. Цей час позаду нього рухалися вантажівка із цистерною, а позаду вантажівки – автобус. При здійсненні маневру повороту ліворуч водій Ford Connect зменшив швидкість, відповідно зменшив швидкість і водій вантажівки. Водій автобуса не зумів зупинитися до місця розташування вантажівки, тому відбулося контактування із задньою частиною вантажівки, яка контактувала в свою чергу із Ford Connect. Внаслідок зіткнення автомобіль Ford Connect викинуло на праву сторону проїзної частини, на праве узбіччя. Вантажівка і автобус виїхали на смугу зустрічного руху, де в цей час по своїй смузі рухався у напрямку міста Чернівці легковий автомобіль Volkswagen Passat. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Volkswagen Passat від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Його пасажир доставлений у реанімаційне відділення Калуської лікарні. Водій вантажівки також з тілесними ушкодженнями доставлений у нейрохірургічне відділення Калуської центральної районної лікарні. І у цю ж лікарню у реанімаційне відділення доставлений неповнолітній пасажир з автомобіля Ford Connect. Досудове слідство наразі розглядає однією з версій причини дорожньо-транспортної пригоди є недотримання безпечної дистанції водіями транспортних засобів, які рухались позаду автомобіля Ford Connect. Поліція вкотре наголошує водіям – дорога вимагає відповідальності. Будьте уважними і обережними за кермом. Неухильно дотримуйтеся встановлених правил. Забезпечте безпеку на дорозі собі та іншим учасникам дорожнього руху. Кожні дві години в Україні. В ДТП. Гине одна людина. -1. Не стань наступним. У Коломиї немає жодної водойми, де офіційно дозволено купатися, інформує головний рятувальник Коломийщини Ігор Вацик. Далі оприлюднив невтішну статистику. Щороку вони реєструють в середньому 10 потопельників. І ця цифра не зменшується останні 5 років. Одна із причин купання в стані алкогольного сп'яніння. Ви бачите, потепліло. Вже закінчився час дощів, починається потепління, кожен хоче десь трошки піти на пруд, на озеро, відпочивати. Ну і така склалася ситуація у нас на Коломийщині, що в тому році у нас загинуло фактично 5 осіб. З них 4 в районі і одне в місті. Це такі, в таких селах – в Підгайщиках, Черемхові, в Томачуку і в Угорниках. І на річці Плют, на Коломийській території, загинув на річці чоловік.
Так що ви бачите, ситуація така трошки плачевна, бо в середньому на Коломийщині, ми так за останні 5 років, ми даємо статистику, десь приблизно 10 чоловік гине на воді. Це досить багато, в мирний час, і це молоді люди, які могли б ще жити, творити і працювати. На сьогоднішній день, з початку року, на Коломийщині також є 2 особи, які загинули на воді. Один чоловік – це на Танійщині, і другий в Княждворі. Фактично, річ в тому, що ці трагедії стаються особливо, це люди в нетверезому стані, в основному. Тобто люди випивають, хочуть купатися, не знають ні дня, ні дна, яке днище, яке озеро, і тому такі трагедії стаються. Тому би я би хотів звернутися до мешканців краю, щоб було дуже бачити. На сьогоднішній день у нас жодного водоймища, якого можна купатися, немає ні в місті, ні в районі. Це все, що купання, це все воно фактично забороняється. І тому треба дуже бути обачним в цьому напрямку. Проведено в місті, в районі проведено 2 комісії ТЕП, де розглянуто присутність мера Ігоря Богдановича і першого заступника Печенюка в районі, щоб заборонити купання в водоймищах, які для цього не призначені. Навіть більше скажу, всім власникам цих озер було доведено під розпис, щоб вони на всіх озерах і всіх водоймищах встановити плички купати заборонено. Поставити рятувальні круги на рахунок, якщо б, не дай Бог, сталося, що вони не зможуть контролювати, щоб могли дати людині допомогу. І тому, щоб всі власники всіх озер на це більше звернулися увагу. Тому що раніше воно так просто проходило, а зараз це буде по всіх утопниках, будуть проводити службове розслідування. І тому я би хотів всіх застерегати про цих, хто це має власників, щоб віднести з більшої відповідальності. Де є сторожа, попереджати сторожів, щоб людей заборонили купати. Наші працівники зараз працюють, ходили ці вихідні, вручали листівки, попереджали людей, щоб вони вважали, особливо порушували це правило при купанні. Один із поширених видів шахрайства в Україні – це мобільний обман. Розроблені навіть спеціальні схеми, інформують правоохоронці. Від телефонних аферистів найчастіше страждають одинокі люди та пенсіонери. Вони не мають з ким порадитися і довіряють незнайомим людям. Поліція звертається до громадян з проханням про пильність. Варто дотримуватися елементарних правил безпеки, адже часто безпечність і довірливість є основною причиною скоєння злочинів. Перевіряйте інформацію, отриману від незнайомих. Пам'ятайте, навіть якщо незнайомець називає себе працівником правоохоронних органів, не поспішайте виконувати його прохання, особливо ті, які стосуються переказу коштів. Але якщо все ж таки вас обманули, звертайтесь в поліцію негайно. Щодоби прикарпатці стають жертвами шахраїв. Ваш банківський рахунок заблоковано, син чи родич потрапив у біду. Або ви щасливий власник новенького автомобіля. Таку інформацію отримують потерпілі від телефонних шахраїв. Найчастіше шахраї представляються працівниками банківських установ і під приводом різних акцій чи розблокування картки випитують у людей пін-коди, знімають з їх рахунків гроші, а відтак обривають зв'язок. Запам'ятайте, працівники банків не здійснюють таких дзвінків своїм клієнтам. Це перша ознака, що вам телефонують шахраї. У жодному випадку не повідомляєте особисті дані доступу до рахунків. Ця інформація таємна. Якщо невідомець вказав, що хтось із рідних потрапив у біду і вимагає гроші для його лікування чи відкупу від проблем, не вірте їм. З рідними усе гаразд. Вас вводять в оману, щоб видурити гроші. Якщо ви схвильовані звісткою, передзвоніть потерпілому у лікарню чи поліцію. З'ясуйте ситуацію. Не передавайте гроші ні через таксистів, ні банківськими перерахунками. Якщо ви одержали повідомлення про виграш автомобіля, не радійте і не сумнівайтеся. Це справа рук шахраїв. Наступна їх пропозиція – перечислити гроші за послуги чи податковий збір від виграшу. Не виконуйте умови шахраїв, вас намагаються обікрасти. Поліція застерігає – не вірте пройдисвітам, не станьте їх наступною жертвою. Якщо ви стали заручником ситуації, дзвоніть у поліцію на лінію 102. Новий формат пришкільних таборів діє в Коломиї. Йдеться про GoCamp. Це мовний табір. Він має за мету допомогти українським школярам краще вивчити англійську мову. До нас приїжджають іноземні волонтери, які спілкуються з дітьми, розповідають про традиції своїх країн і, звісно, допомагають їм вдосконалити іноземну мову. Віктор Гласко – волонтер. Приїхав з Канади, щоб допомогти коломийським дітям досконалити англійську мову. Він з ними спілкується, навчає їх, а ще бере участь у всіх розвивальних іграх. Але я прийшов тут, щоб допомогти дітям
Я приїхав, щоб допомогти українським дітям вдосконалити англійську мову та допомогти з її вивченням. Ваші діти чудові, вони мають навіть більше енергії, ніж я. Я з радістю приїду наступного року і буду приїжджати знову і знову. Учні загальноосвітньої школи номер 5 в захваті від часу, проведеного у мовному таборі, та волонтерів. Кажуть, тут цікаво і найголовніше – можна краще вивчити розмовну англійську. Мені дуже подобається в цьому мовному таборі, тому що тут багато ігор, тому що ми розмовляємо, по-перше, от саме розмовною мовою, плюс це йде практично американський акцент. Ми вчимо англійський акцент, тобто британський. І американський, він більш розмовна мова. І так як це інтернаціональна мова, то це дуже корисно для розвитку і взагалі, може, для майбутньої професії згодиться. Мовний табір – це чудова можливість потренувати свою англійську, так як не можете зробити в класі, тому що розмова з волонтером на своєму англійській мові відрізняється від розмови з вчителем. По-перше, це інша вимова слів, інша швидкість вимови. По-друге, це він розмовляє більш такою розмовною мовою, на відміну того, що ми вчимо літературну мову, і тому можна краще зрозуміти, як розмовляти в побуті. Go Camp – це новий формат пришкільних літніх таборів. Він створений за сприяння Міністерства освіти і науки України із залученням іноземних волонтерів. Робоча мова табору – англійська, розповідає директор мовного табору Go Camp при загальноосвітній школі номер 5 Ірина Коврига. Основна мета таких таборів – виховати нове покоління дітей, які будуть вміти критично мислити, будуть вміти працювати в команді, будуть високоосвічені. Також нашою метою є надихнути дітей розмовляти вільно англійською мовою, пізнавати культуру інших країн і також відкрити Україну для світу, зламати стереотипи, які існують в іноземців про Україну та українців, а також популяризувати волонтерський рух в Україні. Протягом 2 тижнів діти беруть участь в різноманітних проєктах, задіяні у спортивних змаганнях, іграх, ходимо на екскурсії з ними. В роботі табору нам допомагає волонтер з Канади Віктор Гласков, який розвиває знання дітей з англійської мови, допомагає їм подолати мовний бар'єр, розповідає про свою рідну країну Канаду, про традиції та звичаї. Цьогоріч у проєкті Go Camp беруть участь понад 600 українських шкіл, 4 коломийські, серед них і 5-та школа. Ще взимку вчителі готували проекти, презентації, їздили на тренінги і успішно пройшли відбір. Коломийські мініатюри. У Коломиї вперше відбувся фестиваль дитячої творчості. Його ініціатор – коломийський художник Олег Лобурак. Під час фестивалю дітки мали змогу виступати на імпровізованій сцені, демонструвати свої вироби декоративно-прикладного мистецтва та взяти участь у цікавих майстер-класах. Ідея організувати дитячий фестиваль у коломийського митця Олега Лобурака визрівала вже давно. Художник не раз створював персонажів, які б зацікавили малечу. Один з найяскравіших – кіт Гудзик, якому навіть встановили пам'ятник у Коломиї. Саме цей герой є основним натхненником фестивалю, розповідає пан Олег. Я просто помітив, що це діти почали малювати його, робити з нього якісь свята, вітати один другого з днем народження. І це вже просто вже саме по собі виникла така ідея, щоб створити фестиваль, який би об'єднував цих всіх дітей, які займаються різною творчістю, не тільки там, на сцені естрада, а просто об'єднати в один день всіх творчих дітей Коломиї. Олег Лобурак продовжує. Часом діти не мають місця, де б змогли продемонструвати свої таланти. Тому це свято – фактично імпровізована платформа для демонстрації талантів дітей. Дуже подивований, що приєдналися діти з інших міст. Мені телефонували зі Львова, з Чернівців, з Києва і околишніх сіл, які сьогодні буквально приїхали всі разом. Я очікував десь 10, їх приїхало 500, і вони тут щось виступають. В нас збилася вся програма, вся цей, але я на це й розраховував. Це імпровізоване свято для дітей, які вони створюють самі. В рамках першого фестивалю «Коломийські мініатюри» вихованці мистецьких гуртків презентували свої вироби. А ще кожен охочий міг взяти участь у майстер-класах з малювання, скульптури чи виготовлення іграшок. Близько 20 художників та майстрів хендмейду вчили діток створювати прикраси та предмети декору власноруч. Майстриня Зоряна Вількус сьогодні допомагає діткам виготовити ангеликів-оберегів. Каже, це заняття, як і будь-яка інша творча робота, згуртовує дітей, а ще розвиває фантазію та креативне мислення.
Я дуже щаслива, що в нас є такі люди, які хочуть щось робити для дітей, бо діти – це є наше майбутнє. І якщо ми можемо щось для них зробити, щось навчити, я дуже щаслива, що ми можемо працювати для них. Вероніка вже розпочала створювати свій оберіг. Для дівчинки таке заняття не новинка. Рукоділля – її хобі. Однак працювати над виготовленням іграшки у товаристві інших діток набагато цікавіше. Тут всі діти роблять, хто вміє робити, наприклад, шити. А хто не вміє, то хай він попробує, бо там до нас приходила дівчинка, вона не вміє, а вона з першого разу все змогла. Під час фестивалю відбулась і виставка малюнків. Здебільшого всі присвячені персонажу Котові Гудзику. Вікторія – студентка педагогічного коледжу. Дівчина спеціально для фестивалю змалювала пам'ятник Котові Гудзику. Мені дуже було цікаво, тому що на природі малювати – це дуже круто. Свіжий воздух, сонце. Діти, які впродовж року та фестивалю створювали оригінальні вироби чи малюнки, отримують так званого коломийського дитячого Оскара, розповідає Олег Лобурак. Оригінальний виступ, віршик, якісь зображення кота оригінального, нестандартного. Він може бути з якихось нестандартних матеріалів, може бути з соломи, з горіхів, з гудзиків, ще щось. І ми будемо оцінювати, журі буде оцінювати, і ми будемо нагороджувати такими золотими гудзиками, золотими Оскарами кіт Гудзик. А ще під час заходу учасники фестивалю не лише брали участь у майстер-класах, а й демонстрували свої сценічні таланти, декламували вірші, презентували театральні постановки, співали і танцювали. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. Драйв, адреналін та шквал емоцій. На Коломийщині відбулися змагання за Кубок України з мотокросу. Вже 11 років поспіль мотоспортсменів приймає село Верхній Вербіж. Спортсмени різного віку та з різних регіонів у супроводі залізних коней виборюють статус чемпіона України з мотокросу. Близько сотні спортсменів та кілька тисяч вболівальників ще довго не забудуть цього видовища. Мотоспортсмени з усієї України приїхали в урочище Дученкове, що у Верхньому Вербіжі, на змагання за Кубок України з мотокросу. Професійна траса і мальовничі краєвиди Коломийщини уже 11 років поспіль приваблюють прихильників мотоспорту. Анатолій – мотоспортсмен з 25-річним досвідом, однак сьогодні через травму не бере участі у змаганнях, хоч на цій трасі змагався за кубок не раз. Каже, це не проста дистанція. Це є траса своєрідна. Наприклад, є треки є, ну, у нас у західному регіоні, у Бучачі, у Рогатині, в Чернівцях дуже непоганий трек. Там дуже класно, тут важко трошки важкувати. Мотоциклісти різного віку – від 5-річних хлопців до досвідчених сивочолих спортсменів. І аматори, професіонали та ветерани. Та ще більше на змаганнях вболівальників. Тут є і місцеві мешканці, і прихильники мотоспорту навіть з інших областей. Дуже все красиво. Хлопці нехай займають хороші місця, призи якісь, щоб їм були. В середу на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір. Гості студії – Олег Рибачук, голова і співзасновник Центру UA, екс-віце-прем'єр-міністр із питань європейської інтеграції, Інна Борзило, лідерка напрямку «Рівний доступ до політики» Центру UA, Олександр Япчанка, експерт із медичної реформи, реанімаційного пакету реформ. Тема розмови – медична та інші реформи в Україні. Середа, 14 червня, 20 година, телефон студії 38300. 15 червня у Коломиї на площі перед Катедральним собором Преображення Христового Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви відбудеться вечірній мистецький пленер. Це продовження проєкту «Мистецький собор» із нагоди відзначення 5-ї річниці освячення Катедрального собору. Організатори запрошують художників, фотомитців, скульпторів, письменників, поетів, композиторів та усіх творчих людей для створення образу собору у своїх творах. 15 червня з 18 до 21 години. А 24 червня в середмісті Коломиї відбудеться
75-й ювілейний фестиваль вуличних мистецтв «Артвізія». Організатори запрошують художників, музикантів, літераторів, танцюристів, майстрів прикладного мистецтва та креативну молодь до участі. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону 034 33 476 16 і в 21-й кабінет Коломийської міської ради. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.